наші дні були наповнені спортивними тренуваннями, підготовкою до змагань, перемогами і поразками, які були такими важливими. Ми тренувалися в залах, на полях і стадіонах. Мріяли про великі здобутки і майбутні нагороди. Ми були командою, яку об'єднувала любов до спорту і прагнення досягти нових висот. Але одного дня все змінилося. Звичний ритм життя обірвали сирени. Вибухи, зруйновані стадіони і спортзали. Ми відчули, як війна вторглася в кожну сферу нашого життя. Тепер наше тренування – це боротьба за виживання, а змагання – за право бути вільними. Попри небезпеку, ми продовжували тренуватися. Ми віджималися під звуки сирен, бігали в тіні руїн, піднімалися після кожного падіння. Кожне тренування стало викликом самому собі, нашим доказом незламності та сили духу. Війна не могла зламати нашу волю до перемоги, бо спорт став нашим захистом від страху і розпачу. Під звуки сирен ми спускалися в укриття. Там, де інші бачили лише страх і небезпеку, ми знаходили можливість продовжувати займатися улюбленою справою. У підвалах і сорок ми знову ставали спортсменами, тренерами, вчителями, які дарували їм не лише собі, а й спортсменам. Наші тренування в укритті – це наша боротьба. Ми допомагали. Кожен спортсмен став волонтером. Ми плели сітки, пакували допомогу, збирали кошти, проводили благодійні спортивні турніри, возили автомобілі та амуніцію для військових. Спорт навчав нас бути командою, підтримувати один одного. І тепер ця підтримка стала ще важливішою. Ми дізналися, що наші м'язи і серця не тільки сильні, але й готові допомагати тим, хто на передовій. Ми вийшли на світло. Ми – спортсмени, тренери, волонтери. Ми не зламалися, не здалися, не зупинилися. Ми знову разом. Знову на полі, знову сильні. Сьогодні ми піднімаємо наші прапори як символ незламності, сили і віри у краще майбутнє. Ми – це незламні серця нашої країни, і ми будемо боротися за неї до кінця. Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати наших справжніх героїв – спортсменів, тренерів, вчителів фізичної культури, які продовжують свою роботу навіть у найскладніші часи. Кожен з них має свою історію мужності, сили волі та незламності. На нашому заході присутні почесні гості – міський голова Зіновій Андрійович, начальник групи психологічної підтримки персоналу Надвірнянської ТЦК та СП Руслан Гвоздянчук, ветерани фізичної культури і спорту, професійні тренери, видатні спортсмени, спортивні судді, керівники спортивних шкіл та фізкультурно-спортивних громадських організацій, директори закладів освіти, вчителі фізичної культури та учнівські команди. Дозвольте наш захід розпочати з виконання Державного гімну України.
рівняння на державний прапор України. Запрошуємо міського голову Зіновія Андрійовича. Слава Україні! Шановні спортсмени, тренера, шановні поважні гості, батьки, діти, вчителі фізичної культури і спорту, депутати, директори навчальних закладів, шановне керівництво управління освіти, шановні, поважні, заслужені, обрані спортсмени, які сьогодні прийшли на цей день, щоб ми подякували Збройним силам України і відзначили найкращих, найдостойніших, які, не жаліючи себе, кожного дня, перебуваючи на тренуванні, примножують добру спортивну славу нашої громади. В нинішній день, коли ми дякуємо кожному з вас, ми усвідомлюємо, яку важку, титанічну, фізичну працю ви робите для того, щоб досягти великих спортивних висот. Тут є багато присутніх, які тільки прийшли у великий спорт. Тут присутні, які є заслуженими, почесними, які прославляють наше славне місто і нашу громаду на міжнародних і всеукраїнських рівнях і змаганнях. Тут є маленькі діти, які повірили, що вони будуть великими футболістами, великими дзюдоїстами, самбістами, боксерами, які будуть прославляти не тільки нашу громаду, але нашу Україну на міжнародних змаганнях. І я хочу всім вам подякувати за те, що ви вірите у своїх наставників, у своїх вчителів, своїх тренерів, і у вас все вийде. Перед день Дня фізичної культури і спорту я хочу подякувати управлінню освіти, хочу подякувати громаді, платникам податків, хочу подякувати депутатам за виділені кошти для розвитку фізичної культури і спорту. Адже коли дитина приходить в спортивний зал чи на спортивний майданчик, вона вже перемогла. Тому щирі вітання, пам'ятаємо ціну нашої свободи, пам'ятаємо, не тільки пам'ятаємо, і все робимо для того, щоб цей флешмоб, який розпочав нинішнє дійство, не запам'ятався у серцях наших дітей, а завжди був дороговказом для того, щоб війна більше не повторювалася і якнайскоріше закінчилася. Щоб повернулися спортсмени, які змінили футбольну форму, спортивну форму на піксельну форму, до рідної домівки, живими, здоровими, неушкодженими. Пам'ятаємо всіх спортсменів, які загинули за Україну. І пам'ятаємо, що спорт – це важка титанічна праця. І хочу вам подякувати за те, що ви робите не тільки у спорті, а навчаючись, працюючись, розвивати нашу громаду. Тому з Днем фізичної культури і спорту вам велика шана і подяка. І пам'ятаємо, найкращі інвестиції – найкраща підтримка – це підтримка наше підростаюче покоління. А ще більше, коли вони на спортивних змаганнях з правою рукою на серці піднімають державний прапор України. Святом! Слава Україні! Дякуємо, Зіновію Мирославовичу. А до слова запрошую начальника групи психологічної підтримки персоналу Надвірнянської РТЦК та СП майора Руслана Гвоздянчука. Слава Україні! Шановні спортсмени, тренера, викладачі, вихованці, щорічно
вересні ми святкуємо День фізичної культури і спорту. І незважаючи на те, що у нас вже 10-й рік триває війна, ми продовжуємо святкувати це свято. За рахунок того, що наші бойові побратими, посестри, з числа яких є багато ваших колег, які продовжують боротися, які, на жаль, загинули, захищаючи батьківщину. У нас є можливість розвиватися, тренуватися, представляти наш жовто-блакитний стяг на різних аренах, на міжнародних рівнях, всеукраїнських рівнях, виховувати майбутнє, молоде, спортивне, фізично виховане, дисципліноване, тому що спорт без дисципліни неможливий, покоління, і відповідно продовжувати жити і працювати. Тому в цей день хочу привітати вас, побажати вам, ну, насамперед, це міцного здоров'я, все ж таки в спорті здоров'я це є один з основних чинників, побажати вам кар'єрного розвитку, побажати вам великих досягненнях, побажати нам всім, щоб ця проклята війна закінчилася, і щоб ми на цьому футбольному полі, на всіх спортивних майданчиках, які в нас є, могли гордо відсвяткувати цей день, якого обов'язково ми всі дочекаємося Дня Перемоги. Тому вітаю всіх. Слава Україні! До слова. Запрошуємо начальника відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василя Шовгенюка. Слава Ісусу Христу! Синові Мирославович, Руслан Іванович, поважні ветерани спорту, шановні тренери, спортсмени, керівники спортивних шкіл, спортивних громадських організацій, вчителі фізичної культури, учнівська молоде. Altius, Citius, Fortius – це, напевно, ті слова, які зібрали нас сьогодні тут. Це, напевно, ті слова, які об'єднують нас. Об'єднують цілу Україну і увесь цивілізований світ. Адже нема тих людей, які протягом свого життя не займалися спортом. Чи на уроках фізкультури, чи в спортивних секціях, чи професійно, чи любительськи. Але всі причетні до спорту. Всі ми вихідці зі спорту. На жаль, Україна переживає важкі часи. І багато знаних спортсменів з цілої України, зокрема з нашої громади, стали на захист держави і взяли до рук зброю. На жаль, багато спортсменів поповнили небесні легіони. Але попри це все, життя продовжується. І я хочу щиро подякувати вам за ту вашу працю в такий нелегкий час, де кується, де здобувається майбутнє нашої держави. Адже виховуються гідні патріоти, які в подальшому будуть розбудовувати Україну, керувати країною і нести синожовтий стяг по цілому світу на всіх п'єдесталах спортивних арен нашого світу. Шановні колеги, друзі, дозвольте сьогодні привітати вас з Днем фізичної культури і спорту. Знаєте, бажати можна багато, але я хочу побажати одне. Щоб з нашої мови пропали слова, словосполучення, такі як повітряна тривога, ракетна небезпека, зліт мігів, орки, москалі, щоб вони назавжди зникнули з нашої української мови. А серед нас процвітали слова, які ми так довго чекаємо. І ці слова «Ми перемогли!» Це обов'язково буде незабаром.
бо поставлена велика ціна. Всім нам миру і перемоги! Слава Україні! Розпочинаємо церемонію відзначення з нагоди сьогоднішнього свята. До вручення відзнак ветеранам спорту запрошуємо міського голову Зіновія Андрійовича та начальника відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради Василя Шовгенюка. Відзнакою та пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Надвірнянщини та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджується Теребушка Роман Миколаєвич, заслужений працівник фізичної культури і спорту, екс-директор СДЮ Шорпрофкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Петріщак Ярослав Васильович, екс-директор дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Надвірнянської міської ради до 2022 року. Ястребов Анатолій Олексійович, заслужений тренер України. Іванюк Степан Богданович, заслужений тренер України. Галайчук Василь Іванович, голова циклової комісії, викладач Надвірнянського коледжу НТУ. Гуменюк Василь Іванович, директор та заступник директора спортивних шкіл ВФСТ «Україна». Борняк Лев Дмитрович, воротар та тренер воротарів футбольного клубу «Бескіт» Битків. Максимюк Микола Дмитрович, керівник шахового клубу. Татаренко Віктор Васильович, організатор змагань з міні-футболу. Левицький Микола Іванович, директор Парищенського ліцею, вчитель фізичної культури. Том'як Ігор Михайлович, директор басейну, тренер з плавання. Цюрак Зіновій Богданович, тренер з плавання. Мигович Марія Васильівна, заслужений майстер спорту України з самбо, майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, майстер спорту України з вільної боротьби. Мигович Руслан Іванович, майстер спорту України з дзюдо і самбо. Гой Лазарів Ольга Васильівна, майстер спорту України міжнародного класу, чемпіонка Європи. Опришко Володимир Андрійович, футболіст. Козлов Віталій Валентинович, гравець ФК «Нафтовий Бескіт». Винюк Василь Прокопович, суддя міжнародної категорії з автоперегонів. Коноваленко Анатолій Григорович, тренер з футболу, гравець ФК «Нафтовий Бескіт». Бурдюгов Микола Олексійович, майстер спорту України з боксу. Гурмак Дмитро Миколайович, майстер спорту України з боксу, переможець та призер чемпіонатів України.
Базилевич Олександр Володимирович, кандидат у майстри спорту України з боксу. Теребушка Руслан Романович, майстер спорту, переможець міжнародних змагань з п'ятиборства, рекордсмен України з скорострільної стрільби, чемпіон України серед працівників ВВС зі стрільби з автомата Калашникова. Угринчук Іван Михайлович, методист районного інформаційно-методичного центру відділу освіти на Надвірнянської РДА. Григораш Михайло Миколаєвич, любитель велоспорту. Іроденко Василь Михайлович, кандидат у майстри спорту з плавання, переможець всеукраїнських та міжнародних змагань серед спортсменів-ветеранів з плавання, багаторазовий учасник чемпіонатів Європи та світу всесвітніх ігор серед спортсменів-ветеранів. Середюк Ігор Іванович, один з засновників пляжного волейболу на Надвірнянщині. Бойчук Оксана Михайлівна, тренер з баскетболу, вчитель фізичної культури. Людак Мирон Васильович, віце-президент громадської організації ФК «Башкір». Мін Сергій Миколаєвич, футболіст, грає ФК «Башкір» разом з батьком Миколою Миколаєвичем, ветераном ФК «Башкір». Зеленюк Ігор Михайлович, футболіст. Фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України. Микитин Андрій Васильович, старший тренер молодіжної збірної команди України з самбо. Губ'ян Ірина Володимирівна, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік» Прикарпаття з дзюдо. Несимук Юлія Богданівна, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік» Прикарпаття з дзюдо. Мусянович Уляна Васильівна, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо та самбо. Савка Надія Іванівна, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо та самбо. Алабан Світлана Михайлівна, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо та самбо. Пасічна Марія Васильівна, майстер спорту України, тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з боксу.
Рудак Михайло Васильович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради з лижних гонок. Михайло Васильович з перших днів війни став на захист України і зараз перебуває в лавах Збройних сил України. Нагорода буде передана. Оцески! Петлюк Володимир Богданович, старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради з дзюдо та самбо. Тимінський Іван Васильович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради з футболу, голова ради клубу громадської організації «Спортивний клуб Карпати Надвірна». Бойчук Ігор Андрійович, старший тренер відділення легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи. Ташчук Олег Захарович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради з футболу. Угринюк Тарас Тарасович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради. Подмарчук Софія Євгенівна, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради з волейболу. Бойчишин Віталій Іванович, майстер спорту міжнародного класу жиму лежачи, багаторазовий переможець та призер чемпіонатів та Кубки України жиму лежачи, призер чемпіонату Європи жиму лежачи, заслужений тренер Української баскетбольної федерації пауерліфтингу, вчитель фізичної культури в Прикарпатському міському спортивному ліцеї. Вихованцями наших тренерів є люди, які носять високі звання спортсмен. Відзнакою за високі спортивні досягнення та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджується Михайло Свідрак, майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо та боротьби самбо, бронзовий призер Кубку Європи з дзюдо, срібний призер міжнародного турніру Гран-прі 2023 з дзюдо, володар Кубку України з дзюдо. Сніжана Пліш, майстер спорту України з боротьби самбо та дзюдо, володарка Кубка світу з самбо серед жінок, володарка Кубку України з дзюдо серед жінок, чемпіонка України з пляжного самбо серед жінок, чемпіонка України з самбо! Анастасія Шевченко, майстер спорту України міжнародного класу з боротьби самбо, майстер спорту України з дзюдо, володарка Кубку світу з самбо серед жінок, срібна призерка Кубку України з дзюдо серед жінок, срібна призерка чемпіонату України з пляжного самбо серед жінок. Галина Ковальська, майстер спорту України міжнародного класу з боротьби з самбо та майстер спорту України з дзюдо, володарка Кубку світу з самбо серед жінок, срібна призерка Кубку України з дзюдо серед жінок, чемпіонка України з пляжного самбо серед жінок. Олена Сайко, заслужений майстер спорту України з боротьби самбо, майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, чемпіонка України з пляжного самбо серед жінок. Арсеній Федюк, кандидат у майстри спорту України з боротьби самбо, бронзовий призер чемпіонату України з самбо серед юнаків. Володимир Свідрак, майстер спорту України з боротьби самбо, кандидат у майстри спорту з дзюдо, переможець європейських ігор єдиноборств серед школярів, чемпіон України з пляжного самбо серед юніорів, чемпіон України з самбо серед юнаків. Анастасія Сикиш, майстер спорту України з дзюдо та самбо, чемпіонка України з самбо серед юніорок, чемпіонка України з пляжного самбо серед юніорок та серед жінок. Колишній координатор соціального проєкту «Активні парки» локації «Здорової України».
Марія Куневич, майстер спорту України з боротьби самбо, срібна призерка Кубку світу самбо серед жінок, чемпіонка України самбо, чемпіонка України стяжного самбо серед жінок, дійсна координаторка соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» на Надвірнянській міській територіальній громаді, Валерія Сенчук, кандидат у майстри спорту України з боротьби самбо, переможниця європейських ігор серед школярів, чемпіонка України самбо серед кадетів, срібна призерка чемпіонату України стяжного самбо серед дівчат. Христина Кресан, кандидат у майстри спорту України з боротьби самбо та дзюдо, срібна призерка європейських ігор серед школярів, чемпіонка України самбо серед кадетів, чемпіонка України стяжного самбо серед дівчат. Іван Мацьків, кандидат у майстри спорту з боротьби самбо, срібний призер європейських ігор серед школярів, срібний призер чемпіонату України стяжного самбо серед юнаків. Андрій Лайшчук, майстер спорту України міжнародного класу з боротьби самбо, майстер спорту України з дзюдо, чемпіон України стяжного самбо серед чоловіків. Сергій Костів, кандидат у майстри спорту України з боротьби самбо, переможець та призер всеукраїнських змагань дзюдо та самбо. Марія Нагорна, кандидат у майстри спорту України з боротьби самбо, переможниця та призерка всеукраїнських змагань дзюдо і самбо. Діана Луцяк, майстер спорту України з боротьби самбо, переможниця європейських ігор єдиноборств серед школярів, бронзова призерка Кубку світу самбо, чемпіонка України самбо серед дівчат. Іванна Михайлюк, кандидат у майстри спорту України з боротьби самбо, срібна призерка чемпіонату України стяжного самбо серед дівчат. Інна Михайлюк, срібна призерка чемпіонату України з дзюдо. Василь Яремчук, кандидат у майстри спорту України, чемпіон України стяжного самбо, срібний призер чемпіонату України з боротьби самбо. Іван Садрук, призер всеукраїнських змагань з боротьби самбо. Аліна Садрук, бронзова призерка чемпіонату України з боротьби самбо. Дмитро Городецький, бронзовий призер всеукраїнських змагань з легкої атлетики «Стохання ядра». Василь Ткачук, майстер спорту України міжнародного класу, срібний призер чемпіонату Європи, учасник чемпіонату світу з боксу, бронзовий призер міжнародного турніру з боксу, бронзовий призер Кубку України з боксу. Олександр Пицюк, бронзовий призер чемпіонату України з боксу. Владислав Ванджура, срібний призер чемпіонату України з боксу. Андрій Андрусяк, срібний призер чемпіонату України з боксу. Ігор Ковалюк, майстер спорту України міжнародного класу олімпійського підйому, лендліцер, кандидат у майстри спорту України жиму лежачи, станової тяги. Дякую за розвиток фізичної культури і спорту на Надвірнянщині та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджуються спортивні судді. Дитко Андрій Михайлович, суддя з футболу, вчитель фізичної культури ліцею номер 4. Чернета Ігор Миколаєвич, суддя з настільного тенісу. Гуняк Михайло Васильович, суддя з волейболу та пляжного волейболу.
Клим'юк Віктор Романович, суддя з футболу. Віктор Романович з перших днів війни став на захист України і зараз перебуває у лавах Збройних сил України. Нагорода буде передана. Оплески! Школи та фізкультурно-спортивні громадські організації громади беруть активну участь у розв'язанні проблем фізичної культури і спорту, пов'язаних із підготовкою спортсменів високого класу та організацій змістовного дозвілля. Відзнакою за розвиток фізичної культури і спорту на Надвірнянщині та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджується Вінтоняк Тарас Мирославович, директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Бойчук Микола Дмитрович, заступник директора спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Мажак Роман Павлович, директор дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради, президент громадської організації «Спортивний клуб «Дух дзюдо». Підрак Іван Васильович, заступник директора дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради. Самборський Петро Васильович, вчитель фізичної культури Прикарпатського військово-спортивного ліцею, голова ради клубу громадської організації «Ліцейний молодіжно-спортивний клуб Прикарпатський військово-спортивний ліцей». Та Данилюк Дмитро Йосипович, вчитель фізичної культури Краснянського ліцею, голова громадської організації «Спортивно-оздоровчий туризм». Петро Васильович та Дмитро Йосипович з перших днів війни стали на захист України і зараз перебувають в лавах Збройних сил України. Підтримаємо їх оплесками! Такою ж нагородою нагороджується Нестерук Руслан Сергійович, президент футбольного клубу «Бескит», голова громадської спілки «Надвірнянська районна асоціація футболу», голова громадської організації «Футбольний клуб «Надвірна». Григоришак Віктор Дмитрович, президент клубу громадської організації «Колективно-спортивний молодіжний клуб «Едельвейн». Оплески! Пинчук Богдан Іванович, голова громадської організації «Студентський спортивний клуб «Автомобіліст», тренер жіночого футбольного клубу «Надвірняночка». Гринішак Володимир Юрійович, керівник Надвірнянського туристично-інформаційного центру, керівник велосипедного клубу «Срібний Нікель». Ружило Олег Богданович, голова громадської організації «Федерація пляжного волейболу Надвірнянського району». Клюпінський Віталій Ярославович, голова правління громадської організації «Надвірнянський шахово-шахтовий клуб «Інтелект». Головатюк Олег Володимирович, голова громадської організації «Атлетичний клуб «Метрофлекс». Молодій Богдан Володимирович, голова громадської організації «Федерація волейболу Надвірнянського району». Борис Ігор Михайлович, голова громадської організації «Федерація осінного тенісу Надвірнянського району». Гурбо Юрій Миколаєвич, засновник спортивного клубу «Арм Файт».
Бандура Ігор Васильович, голова циклової комісії фізичного виховання та захисту України Надвірнянського коледжу НТУ. Томин Василь Михайлович, виконавчий директор Надвірнянської районної асоціації футболу. Пушкар Тарас Максимович, перший заступник голови Надвірнянської районної асоціації футболу. Івасик Лілія Миколаївна, головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради. Завадський Василь Васильович, начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради 2021-2023 років, директор Трембівської гімназії. Глинчак Олег Іванович, футболіст, староста Парищинського старостинського округу. Зварич Ярослав Миколаєвич, футболіст, староста Лоївського старостинського округу. Танцювальна композиція від команди учнів Краснянського ліцею. Сіщук Василь Ярославович, керівник фізичного виховання на Надвірнянському професійно-технічному училищі номер 11. Сирочук Леся Петрівна, вчитель фізкультури Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Свідрак Уляна Михайлівна, вчитель фізкультури Надвірнянського ліцею номер 2. Уляна Михайлівна підготувала учнівські команди з футзалу серед юнаків та баскетболу серед дівчат, які здобули перемоги у районному етапі спортивних змагань пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні гри та стали учасниками 4-го обласного етапу.
Попович Євген Петрович, вчитель фізичної культури Надвірнянського ліцею номер 3. Підготував команду з волейболу серед юнаків, яка здобула перемогу у районному етапі спортивних змагань Плечовських Всеукраїнських юні гвардії та стала учасником 4-го обласного етапу. Семенюк Петро Миколаєвич, вчитель фізичної культури Надвірнянського ліцею номер 3. Долінський Андрій Ярославович, вчитель фізичної культури Пеньчук Іван Васильович, вчитель фізичної культури Парещанського ліцею. Іван Васильович підготував команду з баскетболу серед юнаків, яка здобула перемогу у районному етапі спортивних змагань Плічатич Всеукраїнських шкільних ліг та стали бронзовими призерами 4-го обласного етапу. Михайлюк Надія Васильівна, вчитель фізичної культури Надзабизівського ліцею. Яблінчук Ярослав Мирославович, вчитель фізичної культури Молодківського ліцею. Фірка Ганна Миколаївна, вчитель фізичної культури Прикарпатського військово-спортивного ліцею, майстер спорту з станової тяги, багаторазовий призер чемпіонатів та кубків України з жиму лежачи та окремих вправ з пауерліфтингу. Мельник Оксана Миколаївна, вчитель фізичної культури Грицького ліцею. Мошура Роман Богданович, вчитель фізичної культури Кражненського ліцею. Поміна Олександра Васильівна, вчитель фізичної культури Кражненського ліцею. Підготувала команду штирлідингу, яка здобула перемогу у районному етапі спортивних змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги та стали учасником 4-го обласного етапу. Кінаш Марія Миколаївна, вчитель та викладач фізичної культури Надвірнянського ліцею «Престиж» і Надвірнянського коледжу «НТУ». Романчук Тарас Петрович, вчитель фізичної культури Надвірнянського ліцею «Престиж». Наливайко Дмитро Богданович, вчитель фізичної культури Лоївського ліцею. Федорів Ігор Васильович, вчитель фізичної культури Лісно-Терновинського ліцею. За зайняте третє загальнокомандне місце у спортивних змаганнях Ліга кращих нагороджується команда Надвірнянського ліцею номер 3. Директор Крицький Ярослав Васильович, представник Попович Євген Петрович. Оплески! За зайняте друге загальнокомандне місце у спортивних змаганнях Ліги кращих нагороджується команда Краснянського ліцею. Директор Кухарчук Федір Васильович, представник Поміна Олександра Васильівна. Вітайте!
і за зайняте перше загальнокомандне місце в спортивних змаганнях Ліги кращих нагороджується команда Надвірнянського ліцею «Престиж». Директор Бакаєв Олександр Петрович, представник Романчук Тарас Петрович. Зайняте загальнокомандне третє місце у спартакіаді серед школярів нагороджується команда Назавизівського ліцею. Директор Старків Мар'яна Васильівна, представник Михайлюк Надія Васильівна. Зайняти загальнокомандне друге місце у спартакіаді серед школярів нагороджується команда Надвірнянського ліцею номер 4. Директор Романишин Роман Петрович, представник Долінський Андрій Ярославович. Зайняти загальнокомандне перше місце у спартакіаді серед школярів нагороджується команда Парищенського ліцею. Директор Левицький Микола Іванович, представник Пинчук Іван Васильович. Сезоні 2024-2025 років успіхів, а також бажаємо успіхів всім спортсменам, які тут присутні.